Мої вітання. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І далі про таке. Черговий пікантний скандал у парламенті. Депутат домовлявся із повією про послуги. Сам нардеп каже – фальшивка. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув до України. У планах – військові навчання та виступ у парламенті. Післязавтра відкриють для руху новозбудовану ділянку кільцевої дороги. Що там зроблено? Готуйся не влітку, а парки восени. Зеленбудівці почали у парках превентивну боротьбу з комарами. Скандал дня. Зранку мережу підірвало листування депутата від «Слуги народу» Богдана Яременка з повією під час роботи у сесійній залі Верховної Ради. Нардеп напередодні домовлявся у онлайн-мережі знайомство про зустріч з жінкою за гроші. Зі знімків у смартфоні нардепу видно два чати зі знайомствами – мережа знайомств «Мам» і «Лавіто». Зокрема, Яременко читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала побажання – секс, зустріч, побачення. Нардеп зазначив, що це провокація, і листування сфабриковане. За словами Яременка, він навмисно вчинив учора провокацію та дозволив сфотографувати сфабриковане листування після того, як кілька колег по фракції стали жертвами любителів підглядати і читати через плече. Тим часом у соцмережах користувачі почали активно обговорювати листування Богдана Яременка. Вже встигли опублікувати меми, фотожаби та різні репліки з цього приводу. Зокрема, дехто жартома запевняв, що це шлях до миру і обговорення формули Штайнмайєра з усіма громадянами. А дехто пригадав, що не лише Яременка під час засідань займається особистим життям. Жартували і над тим, чи отримає Яременка касовий чек від повії, та чи буде це сприяти детінізації української економіки і руйнації корупційних схем. Парламент 9-го скликання вже встиг позначитись кількома скандалами у сесійній залі. На початку жовтня журналісти спіймали народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Іллю Ківу за тим, що він вовтузився, даруйте, зі своєю цюцюркою. Робив він це одразу після дзвінка одеській моделі. Сам Кива згодом прокоментував інцидент та запевнив, що не бачить у цьому нічого поганого. Мовляв, нічого такого немає в тому, що чоловік просто поправив свого прутня. Вже на наступний день у Верховній Раді знову стався курйозний випадок. Нардеп Олександр Дубінський посеред зали влаштував обід. Журналістам він пояснив, що це через велике навантаження на роботі та дорогі ціни в буфеті. І зізнався, що їв смачний печінковий торт, який дуже любить. А в перервах між голосуванням, написанням законів і служінням народу депутат Юрій Корявченков, він же кварталівський Юзік, роздавав квитки на вечірній квартал. Нардеп від президентської фракції «Слуга народу» Анатолій Остапенко на пленарному засіданні два тижні тому жваво вів інтимну переписку із чоловіком. Спікер парламенту Дмитро Разумков вже соромив депутатів 9-го скликання і закликав не їсти, не курити і не задовольняти фізіологічні потреби у залі Ради. Далі новина геть не смішна, скоріше її можна розцінити як провал зовнішньої політики нашої держави. Остання барикада захисту української ГТС від російської монополії пала. Данське енергетичне агентство видало компанії Nord Stream 2 AG дозвіл на будівництво частини газопроводу «Північний потік-2» на континентальному шельфі країни. «Північний потік-2» практично добудований, проте Данія була останньою країною, яка не давала дозвіл на його будівництво. Делегація від НАТО на чолі з генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Єнсом Столтенбергом сьогодні відвідала Одесу. Як зазначив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулєба, представників альянсу спеціально запросили до нової столиці військово-морських сил України, аби зробити наголос на ситуації у Чорному морі. Подальше розбудова воєнно-морських сил буде одним із спільних пріоритетів України з альянсом. Вчора я відвідав катери типу «Айленд», які ми надійшли до нас зі Сполучених Штатів, які незабаром заступлять на бойове чергування як катери «Слов'янськ» та «Старобільськ». Сьогоднішній візит є чітким сигналом того, що НАТО стоїть в солідарності пліч-о-пліч з Україною. Ми підтримуємо ваш суверенітет і територіальну цілісність і надаємо вам підтримку як в практичному сенсі, так і на рівні політичної підтримки.
Завтра Столтенберг проведе у Києві засідання комісії НАТО-Україна за участю президента Володимира Зеленського та виступить із промовою у Верховній Раді. 1 листопада відкривають рух новою ділянкою великої окружної дороги від Мінського шосе до вулиці Сім'ї Кульженків. На цій ділянці завершили більшість будівельних робіт, а верхній шар асфальту облаштують уже наступного року під час продовження кільцевої до вулиці Богатирської. На новій ділянці встановили сучасне ледосвітлення, зливову каналізацію. За оцінками КМДА, нова дорога разом із реконструйованою вулицею Кульженків розвантажить площу Шевченка. Кожну дорогу, яку ми запускаємо, є ключові стандарти. Це є освітлення, це є доріжки для пішоходів і також велодоріжки облаштовані. Тобто ми підходимо комплексно для того, щоб потім не повертатись до ремонту цих доріг. Детальніше про нову ділянку дороги в наших наступних випусках. Майже 11 мільйонів гривень вдалося заощадити місту на електроенергії минулого року завдяки заміні ртутних та натрієвих світильників на світлодіодні. Нове ледосвітлення вже працює на 350 об'єктах столиці, зокрема на Дніпровській набережній, бульварах Дружби народів, Академіка Вернадського, Лесі Українки, на набережному шосе, проспектах Оболонському, Павла Тичини та багатьох інших. До кінця року встановлять ще понад 30 тисяч світлодіодних ліхтарів. Загалом з 2017-го у Києві замінили понад 22 тисячі старих світильників. У Києві посеред дороги на проспекті Героїв Сталінграда 4 розсипався автобус. У транспортного засобу відламалася задня піввіс, яка разом із колесом покотилася дорогою. Колесо пролетіло з 5 метрів... за 5 метрів від зупинки, пробило паркан і побило Нісан. Дивом обійшлося без постраждалих. Між будинками по вулиці Шумського 3 і 1Б виріс сквер з мотивами французького Провансу. У новій зеленій оазі зеленбудівці висадили кущі лаванди. Поки що вони маленькі та мають прийнятись. Обрали лаванду неспроста, адже здавна відомо, там, де росте лаванда та лимонник, не буде комарів. Тож влітку буде комфортно прогулюватись парком. А ще там висадили близько сотні дерев, які можна побачити лише у ботанічному саду або у приватних колекціях. Висадили тисячі кущів різноманітних, для того, щоб показати, що ми вирощуємо з кущів, тому що практично всі кущі, які ми тут, ви побачите, це те, що вирощує сам КПОЗ Дніпровська районна. Дерева закуплені, але дерева тут таких форм, які в жодному парку нема. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, наш дуб зонтиком, такого дерева можна бачити тільки на частних садибах. Незабаром у столиці відкриють два нових дитячих будинки сімейного типу. Один у Шевченківському районі, а інший у Деснянському. Місто сприяє дітям-сиротам потрапляти до таких родин. За останні два роки для дитячих будинків сімейного типу придбали 9 автомобілів. Також допомагають матеріально. Однак проблема усиновлення дітей у столиці залишається гострою, наголошують у КМДА. На сьогодні 2385 дітей у столиці позбавлені батьківського піклування. В цьому році ми вперше запровадили систему, при якій місто на картку киянина при оформленні одному з батьків доплачує такі премії три рази на рік кошти, залежно від кількості дітей, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу, це від 7 до 20 тисяч гривень. Місто максимально допомагає, максимально надає допомогу таким родинам для того, щоб діти, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування, знаходилися в сімейних формах виховання. Також Марина Хонда розповіла, що 180 дітей з інвалідністю та 840 дітей-сиріт, які виховуються у сімейних формах виховання, щомісяця отримують від міста допомогу 1500 гривень на дитину. Окрім того, для дітей-сиріт з бюджету придбали 110 квартир. Держава має забезпечувати дітей-сиріт квартирами після того, як їм виповниться 18 років. Ми розуміємо, що пільгових категорій у держави багато. Бажаючих отримати житло багато, ми отримали кошти на 12 квартир в минулому році. І діти отримали ці квартири, але місто закупило за кошти міського бюджету 110 квартир. На цю годину все і в мене. Я з вами прощаюсь. Більше в наступних випусках.